Нині у міському палаці дитячої та юнацької творчості отримали понад десятка листів із дитячими бажаннями та малюнками. Сьогодні їх передали Святому Миколаю. З кількома своїми прихильниками він поспілкувався особисто. Я хочу попросити Єдинорога. Листи на нашу адресу приходять від дітей вже не перший рік. І резиденція Святого Миколая, так, номінальна резиденція Святого Миколая. Миколай на Хортиці, Миколай обов'язково буває у нас. Він забирає ці листи, спілкується з дітлахами, і з молодшими, і з середніми, і старшими дітлахами, бо, незважаючи на вік, всі чекають Святого Миколая. Листи, які стосуються до Святого Миколая, вони всі особливі, знаєте, чим? Перш за все, що крім дітей, пишуть ще й дорослі Святого Миколаю. Минулі роки, коли була нагода приймати особисто мені листи на острові Хортиця, до мене навіть приїжджали люди після подання заяви в РАГС для реєстрування шлюбу. Прийом листів Святому Миколаю – частина підготовки міського палацу творчості до новорічно-різдвяних свят. Інтермедія буде в цьому році вперше на вулиці в зв'язку з карантином, а вистава у нас мюзикл в цьому році, тож теж вперше. Ще у нас не було такого. Дуже цікавий мюзикл. Це осучаснена казка бременські музики. І вона буде проходити у залі, але зі всіма вимогами, з дотриманням дистанції соціальної, маски, температурним скринінгом і напівпорожня зала. Кожному році приходили діти, учні шкіл, але в цьому році їх не буде. Листи Святому Миколаю тут прийматимуть до 19 грудня, а з 18 по 20 він чекатиме запорізьців на ковзанці, розташованій на вулиці Перемоги. Є змога у всіх наших містян, гостей міста, приїхати з діточками і особисто віддати лист Святому Миколаю, поспілкуватися, зробити селфі з Святим Миколаєм. Це все безкоштовно. Наразі хотів би поздоровити з наступаючими світлими святами, Святом Миколая, побажати всім здоров'я, радощів, напевне, процвітання, більше милосердя, любити ближніх своїх, допомагати. Наталя Чекулова, Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.